вдень, не тихо вночі. Українські силовики, попри втрати, і далі дотримуються режиму тиші. Втім, терористи провокують. Вночі гуркотіло в донецькому небі. Як там справи зараз, розпитаємо в нашого Дмитра Литвиненка. Він саме працює в зоні бойових дій. Дмитре, вітаю. Тож розкажи, будь ласка, які саме населені пункти зараз потерпають від обстрілів терористів? Вітаю, студія. Бачите, у нас зараз на сході такий великий дощ, але, слава Богу, без граду. Військові кажуть, що день тиші перейшов в режим тиші. Обстрілів дійсно стало набагато менше, 6 за минулу добу, а бувало так, що і 60. Тільки жоден український армієць не загинув, і тільки одного поранено, він підірвався на міні. Українські силовики кажуть, що їх ворог розуміє термін режим день тиші буквально і гатить вночі. В день затишшя вдавалося дотримуватись, але в темну пору доби бойовики обстріляли населені пункти Щастя, Піски, Майорськ, Чернухино та міжнародний аеропорт Донецьк. Грани та артилерія дійсно мовчали, і от цю паузу ворог, бойовики використовують, аби переформатувати своє військо тих відносно незалежних польових командирів, яких ще не зачистили, як зачистили Біса, змушують зараз виконувати накази центру. Незаконні формування проводять організаційні та мобілізаційні заходи з метою створення єдиного командування над окремими бандоформуваннями та доукомплектування бригад за російським стандартом. Через ті уніформи, сварки в терористичному війську, державного російська агенція «Інтерфакс» повідомила, що батальйон «Восток» кинув свої позиції і повертається в Осетію. Я вчора вже розказував про казачків луганських, які тримають декілька місць на Луганщині, і вони вже на камеру сварять своїх керівників, погрожують їм. А сьогодні один з керівників, Ходаковський, теж на камери, розповів, що рядові бійці – то маргінали та асоціальні особи. Вы видите перед собой человека, который несет прямую ответственность за то, как себя ведут наши зачастую недобрые бородатые люди с автоматами на улицах города. Так вот, это нас беспокоит, очень серьезный процент. Ополченцы – это люди, как про нас говорят, маргиналы, асоциальные и прочие. Но, к сожалению, вынужден признать, как факт, что такое присутствует. Да, мы и маргиналы зачастую, и асоциальные, и прочие. Діма, в мене ще є уточнене питання. Скажи, будь ласка, з'явилася інформація про черговий російський гуманітарний конвой, що заїхав без жодного погодження з Україною. Чи відомо тобі, скільки цього разу заїхало цих фур і що везли? Дійсно, Юля, є такі новини в мене. 130 вантажівок, і це вже 9-й гуманітарний конвой. І він вже по такій традиції, знову ні з ким не узгоджений. Що там, ми не знаємо. Можемо або вірити, або не вірити російським урядникам. Українське МЗС вважає, що це, скоріш за все, просто постачання для терористів. Їм потрібно щось їсти, їх танкам потрібно на чомусь їздити. Кому і куди везуть ось це всі вантажівки, знову росіяни кажуть, дуже абстрактно. В данной колонии более 130 автомобилей, которые доставят грузу более 1200 тонн. Основная масса груза составляет продукты. Это сахар, мясные, рыбные консервы. Также материалы, необходимые для восстановления объекта жизнеобеспечения Донбасса. А ось ці черги за справжньою гуманітарною допомогою, до неї Росія жодного стосунку не має. Це моя Горлівка, моя батьківщина, і там фонд Ахметова почав роздавати в одному з кінотеатрів гуманітарну допомогу. Там кілометрові черги, то фільмували мої друзі. Відео не дуже якісно, прошу вибачення, але там фільмувати зараз дуже небезпечно. Тож, таке саме відео можна зараз, може таку картинку побачити і в Донецьку, в Макіївці, там скрізь роздають гуманітарну допомогу, люди стоять в чергах і сварять своє нове керівництво. Наш мир нічого не предлагає нам. Ніякої допомоги, відказується від всього цього. Не предлагає, а не працює. І не працює. Нічого не працює. І хто його відбирав, цього мера? Чому таке відношення до людям? Що пенсіонери повинні їхати в Донецьк, в другий город? Ось такі новини сьогодні зі Сходу. Більше Юля розповім вже о 22-й. Студія. Дімо, дякую. Це був наш Дмитро Литвиненко, який працює в зоні бойових дій.